Шмат цементної стелі в кілька кілограмів впав з висоти 10 метрів посеред червоного залу кінотеатру «Планета» просто на глядацькі сидіння, показує виконувачка обов'язків директора обласної фірми кіновідеопрокату Тетяна Калюжна. Слава Богу, ніяких людей не було, сеансу не було, і тому я дуже тішуся, що воно впало саме між сеансами. Касирка кінотеатру Оксана Вашина говорить, цей зал користується глядачів найбільшим попитом. Тому, додає, в той момент там не було людей за щасливим збігом обставин. Звісно, я не уявляю такого. Кращого і не стається така. Тетяна Калюжна продовжує. І добре, що впало, тому що ми вже бачимо реальний стан речей. Це не просто косметичні ремонти, а тут дійсно будівля потребує капітальних вкладень. Зі слів виконувачки обов'язків директора, вона очолила заклад в серпні цього року. Своїми силами почали ремонтувати малий зал. Я розуміла, що буде важко, але я була не готова до такої аварійної ситуації. Касирка, яка, за її словами, працює в кінотеатрі 15 рік, розповідає, коли востаннє робили ремонт у червоному залі. Ну, ми так косметичні ремонти робили, а так ви, стелю не робили, ні. Ремонтувати треба не тільки стелю над залом, продовжує Тетяна, та веде нас на вежу колишнього пожежного депо, яка ззовні виглядає охайно. Всередині каланчі зі стін сиплеться штукатурка, вікна погнили, а на даху, який теж вимагає ремонту, встановили вежі мобільного зв'язку. Краєзнавець Сергій Єсюнін каже, вежа пожежного депо була внесена до списку пам'яток архітектури місцевого значення. Вона в дійсності стала отою архітектурною домінантою на цьому центральному перехресті. Силует цієї вежі був впізнаваємий і став фактично одним з символів нашого міста. Цю будівлю можна було використовувати, наприклад, для туристів, зробити гарний ремонт, щоб на цю вежу можна було підніматися. І це є такою атракцією, яка користується завжди популярністю. Ні на гарний, ні на необхідний наразі ремонт фірма кіновідеопрокату грошей немає, говорить Тетяна Калюжна. Ми однозначно маємо самі заробляти кошти, але навіть якби ми відкидаємо пандемію і беремо хороші там заробітки, на капітальні вкладення кінотеатр не заробить, тому що тут дійсно потрібно вливати шалені кошти. Ви ж розумієте, що перекриття стелі – це не тисяча і не дві. А зачинений зал, який збирав, за словами касирки, найбільше глядачів – це збитки на невизначений період. Бо, додає Тетяна Калюжна, навіть 50% наповненість залу давала прибутки. Збитки ми несемо. Цей кінозал у нас був самим хорошим із наших трьох. Та, в принципі, ми втрачаємо, дійсно втрачаємо на ньому. Ми надіслали журналістський запит в обласну раду з проханням надати інформацію, чи можливо відремонтувати кінотеатр, який є комунальною власністю обласної ради, за гроші з обласного бюджету, та отримали відповідь за підписом заступника голови ради Валентина Соколюка. У виділення коштів на капітальні видатки, в тому числі і на ремонт вказаного об'єкту, може бути розглянуто на сесії обласної ради орієнтовно в лютому-березні 2022 року. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.